Раз. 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 Перевірка. О, звук є. О, блядь. Трохи поменше звуку. Так, вгору трошки отак. Ну що ти не херачиш? Так, все, звук є. Ось чорта збився мікрофон. Так, кімнату на вимогу. You should be proud of all the potions you brewed. It warms Deek's heart. О, Макс Бухан, привіт тобі. Ну як всім привіт, тут уже ти та я. А ми з тобою. Якщо так, то. Так. Що, власне, що? О, вже трохи по нас поприходили. Так. Наживо є, прекрасно. Як вам... Вчора я просто забув спитати. Як вам ролик з Дженсеном Еклсом в Atomic Heart? Як кодей минув? Ну, в мене... ніяк. І не туди, і не сюди. Бувають такі дні. What are you up to now? Так. Власне, що? Власне, трошки пройдемося, напевно, по основному квесту, і я досяг 29 рівня вже. Трохи підзадротив. От, і що? Далі... як це воно ліпше буде? Here's one of those tables Professor Shah mentioned. Ось так. Чи якось по-інакшому? Навіть не дивився, кошмарна гра. Та то зрозуміло. Мене більш смутило те, що там засвітилося лице Еклза. Мені цих херні ще вистачало в Dragon Age 3. Ці сузір'я. Це? А, це типу навіть якщо воно вирішено, воно не уходить. Ясно, прекрасно. Я б трохи попрацював над цими позначками на мапі. Так, завдання. Давайте вернемось поки до основного сюжету. Це все абракадабрське. Говоріть за мітом. Ура, від одного телескопу до іншого. Я тут що? Я полазив, по-перше, так. Познаходив місячне каміння. Ну... Трохи інше. Коротше, воно потрібно для того, щоб розблокувати Алохамору. І тепер я можу скривати замки 2-го рівня. Я навіть і не збирався вишукувати самотужки, я просто подивився гайд, де вони всі знаходяться. І я б їбав би це все, обшмарювати самотужки це все. Просто вже простіше було подивитись гайд, де і все. А їх тут на хвилиночку десь штук 25, половину з них я знайшов. От, треба ще 13 для того, щоб відкрилась максимальна Алохамора. Ось. Гроші є гроші, та й для європейців совок це екзотика. Так, ось начебто американець, ну то ладно. Так, Аміт. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something.
He's waiting for me near a Ми goblin схожі на mine. стару Would you be кошатницю. willing to help? Of course! How exciting! I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good Gobbledygook. to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Так, перед цим переодягнемося. Так, в щось понормальніше. Давайте тоді, у мене тут є регалії усілякі. Прекрасно. Капелюхи тут треба заборонити взагалі. Не знаю, як на чоловіках це виглядає, але на жінках це виглядає просто прежахливо. Ну, прикольно, але не дуже. Прибирати. О, тут іще є піжама. Прекрасно. Ми наче вийшли. Хоча стоп. Мені щось цікаво. Що це. Ага. Тобто, по суті, що без одягу, що в одязі вона б отак виглядала. В принципі, чому би і ні. Тепер не наші з психлікарні втекли. Так. Так. Локсміт. Прорубуємо далі по сюжету. І де саме? Розповідь про драконів, ні, це не воно. Чому ж ти автоматично не наставляєш завдання відразу? Іронічно, що тут немає нормальних капелюхів, бо в чарівників це майже головний атрибут після палички. Та так. Так, секунду. Десь я не... А, вони сюди йдуть. Ладно. Я думав, цей гоблін, котрий ми бачили, буде в Локсміті. Off on another adventure, are we? Куди мені? А, ну ти заєбісь, придумала, звичайно, книжечка. Прям беру їх через цю купу проходжу. Так, сюди не можу. Прекрасно. О, поверху. Ну... Так, а я тут навряд чи пройду. Revelio. Тут є, звичайно, мішок, але це і все. Перестрибнути його. А, він навіть не тут. Так, зрозуміло, тут якась херня з цією книжкою, воно не виходить. Давайте тоді в інше місце. Тут якраз тунель, я про нього забув. Тут, щоб переміститися з одної локації на іншу, от треба без мітлейти пішки. От, і там якраз цей тунель. Шахти, де гобліни видобувають корисні копалини. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але хай буде. Так, ти багато що говорив. Так, тепер летим. Так, аж в ту поїбінь. Фортеця якась. Я там, до речі, не був. Тут також, походу, якісь шахти. Вона. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it.
How else did he expect Goblin Kind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. Я прямо If we камуфляж. are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But he's... Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Так, окей. Йдемо, ти йдеш? Тобто він попросив когось привезти, хто може говорити на гоблінській мові, тому що він з нами піти не зможе. Ладно. The door is looking at us. А, точно, око. I'll be quiet. Все, тепер вона нас не бачить. Йдемо. Сюди я точно не влавлювався. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a Таке goblin. все стімпанковське. Let's just learn what we can and get out. Look at this here. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. А, I still can't believe we're Sure. inside a real goblin mine. окей. А, щось з диском треба зробити. Да йоп! Вашу за ногу. Коли я навчусь все продавати перед початком? Так, це найліпше.
Це просто продаємо. Добре, що Деволін ще немає. Вона б мені зараз звіздюлей би відсипала за це. Так, і перчаток там купу. Чому не можна на просто одну кнопку знищення робити? Треба затискати. Складно. Знищили одне гівно, натомість нам прийшло інше. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. We need to be careful. As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Не бачиш. Someone out there? Oh, little moon calf. Was that your best? О, Марі, вітаю. Тут трохи смажено гоблінців. I'll get us through here safely, I'll meet. You have my word. Revelio. Так, ага, тут знов ці двері з очима. Смотри. We're being watched Бачиш. by a door. А, стоп, секунду, ще ось тут ще можна. А, спочатку відчинимо. Навпаки. Що з тобою зробити треба? Ладно. Ти ж накрила. Нічого не дає. Ладно, біг з тобою. Може тепер щось поміняється? О, тепер є тиск. Прекрасно. Що це нам дало? Мені немає, що його поняття немає, але окей. Щось та й дало. Нагору пройти не можемо. По ідеї там мали відчинитися оті двері. Але щось я цього не бачу. Вони відчинилися. Окей. А, все. Так, і тут скриня. One of the adventure books I read during the summer holidays. Ну, за винятком того, що ми тут смерти Let's take a можемо. look Ну, то around, ладно. Armit. See if we can find any plans. Found a schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Revelio. There must be more notes around here. What could they be building? Так, ого, скільки тут всього? Грабуємо гоблінів, прекрасно. Так.
That's the last loyalist. Unfortunate, really. Ренс не додала Imagine most переклад. goblins to be brilliant and kind. Так, ще схеми. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. Кожен раз, коли я чую гоблдегук, чи як воно кажеться, то щось всередині мене закатує очі. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Рожну королеву? Ні, це не моє. Набагато швидше. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Мої губульки виправляють камінці. Я, чесно кажучи, не знаю, вони типу, походу, хотіли і не в казковість, і не в реалізм. Я навіть не знаю, що вийшло в цілому. Щось середнє, але як маю вже або повністю реалізм, або повністю якусь казковість. Я про сеттинг самої гри. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not the entanglement we need right now. Lumos. Шкода, магічний реалізм. Я навіть не про це, я маю на увазі сама стилістика. Типу, вигляд персонажів і тому подібне. Lumos. Сприйняття навіщо я збираю, але хай будуть ці магічні камінці. Goblins will finally rule over wizards. Yes, of course. Ти нас не бачиш, ти просто шала. Зробив хуйню. О, ще одна кілька. Ну-ка спустися звідти. Як може союзник це вибігає? Так.
союзничок. Хоча б він ще щось робив. Я вже довго втикав. А це все? That should be the last of them, Amit. Звучить відбухування. Так, це є. От мені що цікаво. Вам взагалі як ліпше, коли по типу щось новеньке, як Хогвартс, чи коли щось по типу містобудування, як Medieval Dynasty? Ось. Просто так, питання на засипку. Так, секунду. Не вистачає тиску. Треба щось тут привести в дію. Тут або тут. А, ось тут. Вау, купа непотрібного барахла. Як This завжди. is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Просто 2. Ну, це непогано буде зіграти це на етері. Тільки не пам'ятаю, мені здається, чи там щось було про українську локалізацію. Тут мають вже наші додатки туди, так? То, в принципі, непогано буде зіграти його. Мені те заходить, а взагалі в тебе ще стратегії добре This виходять. was more than I bargained for. Ще? Тобто в мене ось це також непогано Now that we виходить. know what they're up to, we can get out of here. Так. Ага, відстеження тут недоступне. А горіти вогнем. Ну ми наче сюди виходили. Чи ні? We're almost out of here, Amit. Look, the lift. Welcome sight indeed. О, ліфт. Погоджуюсь з думкою Марін. Я про покрокові стратегії на мапі. Може виживали ще по типу сабнавтики. Ну, Medieval Dynasty. Самому. По типу. Сабнавтика точно ні. Не в цьому житті. Можливо, я перероджусь русалкою і в тому житті так, а на цьому ні. Так, я пишу не туди. Да і точно ні. Ладно, спробуємо ще раз. Мені ще хочеться, щоб була якась локалізація українська в цьому всьому. От. З такого, з покрокового, там через місяць-два, чи коли, навіть не знаю, вийде оновлення для Вархаммера 3. Але не сказав би, що вас хтось дуже сильно тут полюбляє Warhammer Fantasy. Я подивився ще на тебе в цивілізації чи Total War. О, до речі. На цивілізацію навіть є українізатор, наскільки я пам'ятаю. А Total War я переграв в усі. Є один ще чувачок, не знаю наскільки це буде цікаво, але він робить модифікацію на другий Total War Medieval 2. Ось. Це вона 2005 року, 6-го. Ну, коротше, старенька гра, але мені вона подобається зі всіх Total War'ів найбільше. Ось. Тому що туди дуже багато модифікацій наплювали. Там є і на Володаря Переснів, і на що тільки немає. От. І один чувак, українець, до речі, робить модифікацію по світу Відьмака. Я б це дуже пограв би. Взагалі я пограв би в якусь гру стратегічну про Відьмака чи про Всесвіт Володаря Переснів. Ще по Володарю Переснів є стратегії. І доволі не дурні стратегії. That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday.
Without further ado, adieu. Without other interruption, let's celebrate. Так, ладно. Так, де? А, ось туди. Handy resource indeed, Око your шахти. field guide. I'm most pleased to be included. Що це там? А, це просто каміння. Я буду чекати довго, я книжку чекаю 3 рік. О, Вікторія, до речі. Як ви дивитесь на те, щоб я спробував пограти у Вікторію 3? Ось. Я не знаю, чи там є модифікація на Україну. Ось. І мене дуже засмучує те, що однією з найліпших економік там є комунізм. Ну, не економік, а ну зрозуміло, систем управління. От. Не знаю, чи це підправили вже, але дуже сподіваюся. О, можна літати. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to Company of search. Heroes. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gog, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl.
Зараз мені не прийде якесь сповіщення. 10 штук їх завжди. О, опита навалили. Так, Вікторія прикольна, але не знаю, чи всім зайде. Не спробуєш, не знаєш, головне, щоб кигнув. Тим паче, там можна I імперію. hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Так, тим паче, там можна волити імперії. Так, самовіка дивитися, як палять Російську імперію перед її колонізацією Сибіру. Хоча з самого початку... Stop that at once. Хоча з самого початку ти в дупі між поляками, османами і московитами. Хоча є варіант зіграти за польсько-литовські землі. Так, це точно. Але файно, що там можна перекрутити історію. В принципі, так. Я ще закладав 20... Such vestments do Будь ласка, little for за one's ці. safety. Там ще б... не в Вікторії. Не там. Числа 20-х, якихось в 20-х числах виходить Company of Heroes 3. Стратегія в реальному часі. Я не знаю, можна розбавити. Я дуже давно не грав в стратегії в реальному часі. От, останній раз я, напевно, перегравав Warcraft чи StarCraft. От так. 6, а то й 7. Так, куди мені зараз? Так, Наті, Попі, ні, зараз не до вас. Це я чекаю, поки про себе дасть знати Семюель, і ми могли навчитись Кедаврі на ладі. Злітаємо чи що? Це що за кружки? Не поняв. Ви якісь особливі завдання? Ну-ка. Мені ж цікаво стало. А ще є класика, яку я давно не бачила на геймтубі. Герої меча і магії. О, Герої меча і магії. Чесно кажучи, найприємніші в мене згадки про 5-х героїв меча і магії. Але вони росіянські. Це прискорення. Саме та серія, котра мене понурила у світ героїв меча і магії, це 5-та. Потім вже 6-та, 7-ма. Упаси, господи, ті, хто грав в 7-му частину. Ось. І потім вже інтерес заради я почав дивитися на 3-ю. Що там, де як там. От. Я все однак вважаю, що 5-та мені ліпше до душі. От. І я давно грав у Red Alert 3. Здається, це теж з тої серії. Так файно було б дубасити москалів. Взагалі, найперша стратегія – це епоха імперій. Просто середньовіччя. І досі це, напевно, одна з найліпших стратегій на моїй пам'яті. Є ще 3-я частина, котру зробили в 3D, і котра, як на мене, трошки гімно. І є 4-та. Просто все хороше. О, 2-у частину ще ж переробили на сучасний лад. Можливо, ми навіть зіграємо її? Чому би і ні? Вона важить, вона, звичайно, важить, як в Хогвартс Легасі, але буде цікаво там за крестоносці побитися і тому подібне. Але вона довга. Оце проблема стратегії у реальному часі, те, що вони довгі, що пиздеться. Ось, село, якщо там є місяці, як в Старкрафті, типу. Обороняйте базу 20 хвилин. Тупо собі ходиш, чилиш, будуєш. Я теж в 5-ті грала. Повстання орків і найприкольніші вампірчики. Некрополь, як на мене, в усіх частинах найприкольніший. А, точно, нам вже треба в таємну кімнату. Мені із 5-ї частини, певно, сподобалися таємна кімната. Некроманти, по-перше. Ось, тому що воскрешати свою армію, а після бою ще й більше робити її, воскрешаючи чужу армію, то це читерство. Ось. Ще мені подобаються темні ельфи. Ну, вони спиздили тупо весь дизайн із Warhammer Fantasy. Там тупо гідри, ці чарівниці, відьми, бестії, це тупо вони спиздили з Warhammer Fantasy все. Ось. За варварів мені щось не сподобалось грати.
Гноми варіативні доволі. Ще там феєчки з дрядами тисячами ходять. О, лісовий альянс. Доволі прикольний. Там є один лідер, з якого можна вкрай читерну механіку зробити. І він буде прям магом-примагом. Хоча це просто рейнджер. Так. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. О, точно. Зараз схожу. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Так, окей. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Так, для початку дослідити, що в мене по предметам. Як я обожнюю вислів, як ти знаєш, більшого кліше треба пошукати. Мені ще подобається, як на це реагує ностальгуючий критик. Як ви всі знаєте, типу, ну якщо ми, блядь, всі знаємо, то нахуя нам це чути? Але це таке. О, вони лише перчатки були, рукавиці. До речі, Максу Бохану говорив, Валмарін, як тобі наша піжамка? Да, або дозвольте вам нагадати далі інформацію, яку ти чуєш вперше. Один з найлінивіших ходів, які можна робити. Не ходів, а засобів доведення інформації до мас. До зрителя більше. Еротик 19 сторіччя, а не піжама. Get any more cozy than Hogsmeade. А ці... Ось ці звачки мені дуже подобаються. Край. Так. Hello there. In the market for potions, are we? What can I do for you today? Говорив я на днях, що зробили модифікацію з легінсами. З одного боку, я подумав її скачати. З іншого боку, я згадав, що ми граємо за підлітка. І тому краще не треба. Коли-небудь я почну покращувати інвентар і вставляти туди модифікації. Але так як тут весь час з'являється якась херня нова, I hope to see you again. то я не бачу в цьому просто сенсу. А ще подарунок для лікаря. Бо взимку в такому бігати навіть я не можу. Взяла спиздила табличку. Круцева. Не працює. Ти бачив зараз цих підлітків? Я тебе прошу. Бухан плюсує. Так. Так, фік. До фіка. Я не вивіщу тут імена ніколи. She did say that. Revelio. Так. Трошки нижче, ладно. До речі, тут мені прийшла одна думка.
в Макітру. А коли ви зіштовхнулися з завданням по типу збери 100 залуп карликів і принеси такі трофеї. От. Типу, де треба купу предметів збирати. Я, наприклад, вперше взагалі стикнувся з такою не дуже цікавою збиральною місією. Це другий асасин, де треба було визбирати 100 пір'їн по всім локаціям. От. Хоча в моєму віці однокласниці теж зимою бігли без шапки і не поїли. Що? І не боліли. Прекрасна ідея. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. Oh, polyjuice You'll look potion. and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Що ми дивно виглядаємо? Як мені треба мало, щоб посміятися? Просто відрижка. Ні, дитина має бути поїв. В шапці. Ніякого Т9. Я файно так грала в WoW, а потім спробувала лінійку з її корейським алгоритмом рандому на лут. Дитяча психологічна травма. Я мало грав у такі ігри. Навіть не згадаю, чи спор рахується. В основному грав або стратегії, або виживалки. У стратегіях такого менше, у стратегіях і виживалках трохи інші проблеми. Знову ж таки, стратегія може бути прочекай півгодини, Blizzard дуже грішать таким. О, метелик. Гздюки. Я вже директор. Алло, поважайте мене, блядь. Мене ніхто не поважає. Прямо в житті. Так. Стоп.
Спробував прикольно зібрати кістки і еволюціонувати. Всі етапи цікаві, поки ти не доходиш до космосу. З його кілометровими завданнями для досягнень. Так. Типу, я не знаю. Do you have a moment, Professor? Іди нахер. І в мене весь час так було, що... Стрибай! Він не стрибне, нам треба з ним зустрітися з цим чуваком. Я деякі ігри не проходжу до кінця. Ну як, дуже багато ігри не проходжу до кінця. І спор якраз, то я весь час закидую на космосі. Тому що далі мені просто не цікаво грати. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Істюр. Мені подобалось, але цей етап дуже затяжний. Ой, як мене торочить дивитися на цей переклад професора від різних людей. То він звертається до тебе на ви, то на ти, то говорить гендерно-нейтрально, то тільки як до хлопчика. Але ти дівчинка. Добрий день, everybody. Так. Як незвично, що я не можу виконати. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. What could the headmaster want? Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor! Yes, of course! All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? The little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago. Muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Звідси. Так, окей. Well, there's one for my diary. Просто у професора Шиза все нормально, непогана відмазка, або він на стику прийняття. Він під вогневіскі. О! Прикраси. Як людина, котра не грала не в одного Гаррі Поттера до цього, ну, не те, що грав сильно. Все ж таки для мене найперша магічна школа чи колегія все ж таки скайримовська. Особливо, коли зараз в снігу, то дуже нагадує мені про це. Так. I wonder almost daily why I accepted this appointment from... Professor Black, how are you, sir? О боже, Омініс. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. А що він шукає?
Так, ладно, не суть. Something is very wrong with Professor Black. Didn't he and Booba pass? Mustache pain. Я навіть не дивився, для мене тут взагалі така анархія відбувається. I mean, out of my way, children. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I Що wonder це за фраза why. була? Good day, Madam Kogawa. Що це тільки за фраза була, наче вони, типу, почули діалог заново? What did we do to deserve him as a headmaster? Якого? Так, ладно. Chewing with your mouth open? Where are your manners? То ми зараз просто ходимо і угаємо з учнів усіх. I hope it's not about anything I've been doing. А можна обійти просто? Ні, хочу поговорити. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Ну, всі, кому ми допомагали або говорили, з'являються на дорозі. Something seems a little off with the headmaster. Як же ми палимося? Тупо всі, коротше, знаю, щось не When I так. witnessed what passes for magic in these halls, I... Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room.
Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course, Master does remember it. З сім'єю, напевно, пов'язано. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Скільки ж ми людей підставили? Ahem! The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Бляха, ми щось зробили, але нас перервало. Ладно, треба чим пошвидше бігти. Made it just in time. It's wearing off. Секунду, а хумора? Ого, ще кінчі дозволити. Ну, стосовно цього сумніваюся. Окуляри для квітічу, до речі. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Горгулья. А, ми, тобто, сюди прийшли, тому перевоплотитися? Revelio. О, до речі. Раз ми вже тут, і тут є ця фігонька. Incendio. Позбираю якраз запаснички. Так. Тур-ту-ту. Завдання. Ну, скажи что-нибудь. Ладно. Поза грою я бачив один раз, як один лицар вибивав з іншого гімно, бо те й наспівує. От, а зараз купу разів проходжу і вони нічого не роблять. Шкода. Вам би це сподобалось. Що, його кімната аж на горі? Стоп. Це що таке? Як ми туди дістанемось? А, ось так. Просто. То що там по таємній кімнаті? По речам чи... Стоп. Як нам... Не поняв.
Revelio. А як нам дістатись туди? А, горгулья! Вона, походу, на даху. Це ж, блядь, логічно. Напевно. Може і ні. По таємній кімнаті стосовно, чи я там щось робив, чи там щось помінялося, там ні холери не помінялось. Я оце, окрім ніж на етерах, туди і не заглядаю майже. Вгору. Там щось живе? Мені здалось, тут щось провалилось. Горити вогнем. О, ми більш піднятися не можемо. І тут спуститись не можемо. Бляха. Як туди дістатися? Дуже хотів би я знати. Так, шмотки обстежив, ми їх вже і продали. Зуєбучий вказівник, він неправильно показав, куди йти. А може я просто протупив і там треба щось нажати. Там живе горбун з Вундердама. Ах, покремлене полум'я було прекрасним. О! Обладунок троля. Цей незвичайний обладунок був створений для троля. Те, що він взагалі зберігся, є вражаючим, оскільки тролі зазвичай не носять броню. І це зрозуміло, тому що були схильні розбити її в розгубленості чи гніві. Окей. Біжимо. Тобто тут що? Яке черевце. Троля ще так. О, це походу на гобліна. Обладунки ельфа-домовика. А, ельфа. Подейкують, цей набір обладунків для ельфа-домовика був зроблений жорстоким чарівником, який хотів, щоб ельф захищав його в битві. На щастя, чарівник був занадто дурним, щоб зрозуміти, що обладунки насправді можна вважати одягом. Стоп, що? Що? У той момент, коли ельф одягнув його, він одразу зник, і його більше ніхто не бачив. Я взагалі тут не ходив. Дивно. А, це звичайна скриня, ладно. Я думав, це з оком. Невідомий предмет для обличчя. А якби мені ще цікаво одне, що, якщо я вже розпитую, якби ви перекладали якусь гру, на котру немає української локалізації, яка б це була гра? Давайте почну, може я. Я б переклав би другого Overlord'а. Ось це там не стратегія, але поменше тексту, чим в більшості ігор. Ось. А ще б я переклав би The Outer Worlds. Це від розробників Fallout New Vegas гра. От, і там основна саме прекрасна частина гри — це усілякі записники і тому подібне. Термінали. Ось, і без них якось не так буде. От. Діалоги. Туру-ту-ту.
Нічого не розбивається, ладно. Тут. Revelio. Скільки ще йти? Оп. Не поняв. Тут треба щось якусь загадку вирішити. Confringo. Accio. Glacius. Bombarda. Pulsar. Bombarda. Треба ключі, по ідеї, 3 штуки. Окей. The gargoyle. That's О, where I need to гаргулья. speak the password. Це психологічний тест? Frostpunk 2. Європа та Вікторію Сабнавтику. Європа... Не знаю, що на Європу. На Вікторію є українізатор. На Frostpunk буде. На Сабнавтику начебто в розробці. Або я вже даю його. О, гаргулья біля кабінету директора. Сходи, що ведуть до кабінету директора, охороняється зачарованою гаргулією, яка дозволяє увійти лише тим, хто знає пароль. Хоча важко зрозуміти, хто хоче відвідати нинішнього мешканця офісу. Toujours pure. Що за музика пішла весела? I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Значить, буду відпочивати, бо крім української не знаю нічого. Така безталанна душа. Revelio. Як добре, що я взяв другу Алохамору. Вивчив. Тут ще треба по Хогвартсу бігати. І розшукувати ті. О! Нам точно... Я пам'ятаю, була ачівка в стімі. Зайти на найвищу точку. Сука! Заїб... З вашими, блядь, збиральницькими квестами. Скільки в мене цих місяців є? Речі. У мене є 6. Їх треба ще 7. Познаходити, де вони є. О, то цей капелюх весь час тут сидить. Не споздани лишнього капелюша. Сортувальний капелюх. Цей зачарований капелюх був створений 4 засновниками Хогвартсу, як засіб розподілення учнів в один із 4 шкільних гуртожитків. Сортувальний капелюх, володіючи навичками веманології, може зазирнути в голову і визначити думки та здібності того, хто його приміряє. Окей. Сплячі портрети. Не всі директори та директорки із задоволенням постають перед щоденними труднощами управління школою магії та чаклунства. Деякі з них віддають перевагу добре заслуженому денному сну, коли це можливо. Угу. Більш тут нічого немає, начебто. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Okay. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Чай, заебись. Так. That must be the pedestal. Секунду, скриня. Так, а тут нічого немає. І тут нічого немає. Ладно. Юля, це ти? Яка Юля? Ти Вошанчиха? Так.
Where am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? О, Господи, ми в I am анімусі. here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Окей, треба пройти непоміченими. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. М'ясо пішло. Смерть породила ще більше смерті, котра сіє смерть. Прекрасно. У мене стелс прокачаний, то я можу побігти. Ні, ідіть до біса. I should have run when I'd be free by now. Схоже не той. For now, I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. I see. A staircase straight ahead. Йо, звідти. Запалювно, чим по воді йдемо. Death. Окей. How could this happen? Ти хто? А в принципі не суть. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Я знаю одну гру в такій стилістиці. Так, тепер нам треба бігати по дахам, ладно? This is my chance. I'm coming, Neve. Добре, хоч не треба ховатися в Too кущах. many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Рухайся ти, не... Ти це заслужила. Тільки не з самого початку. Тільки бляха не з самого початку. Вона ще так повільно ходить місцями. Так, це що? О, тут ще і хіл є. Ну що, через самий початок I пішли? best move while I can. А, ні. Neve must be here somewhere. От чого ти тут ходиш повільно? Too many. I must cross this road as fast as I can. Блять, тут пробігти треба, вона... Ой, блять, ладно. Не бомбить. Мене не бомбить. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Ти відвернись туди. Нема нас тут. Не бачиш? Хоча дивно, що тіні смерті не бачать живі душі. Ой, я забув, що в цій грі можна вмерти. Всім привіт. Привіт, сталкер! Бачу, трошки людей під'єдналися. Ой, бачу, трошки людей від'єдналися. Прекрасно. Ту-ту-ту. Як бачиш, у нас тут своя атмосфера почалась. Must be an
no getting past them that way. Як зручно, бо мені вибили двері. That doorway looks like the closed tight. No way but forward, I suppose. Ми що, будемо зі смертю битися? У мене ж Авада Кедавра немає. Я його не завалю з першого разу. Але ладно. Охоть. Now's my chance. Янс. Пішли давай. Я просто бомблю через те, що деякими That's the місцями way forward. вона рухається, як не знаю хто. Наче їй цвяхів хтось насипав в чоботи, і вона... О, манчі Can this невидимка? be? I think I'm invisible. А до цього, типу, ти не була. Це що за сюр? Це третє випробовування. Я, в принципі, розумію, типу, що це, походу, один із 3 дарів смерті. Плащ-невидимка. Типу, а те, що ми використовуємо, це, типу, приблизно нас не робить невидимим, а маскує. Типу, є якась різниця в цьому. Так, нам куди? Показує десь туди. Спати ми не можемо. А, ось відчинено. Ран. Це ви нас бачите? О, вони They нас не can't see бачать. me at all. I can get closer to them. А, охі. Так. This is the way forward. Finally free. This is the way. Now, where are you, Neve? Співчуваю тим, хто дивиться це в темноті. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Знаєш, радий, що ти обускова Wield паличка. the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Віддай. Ну тоді залишається ще філософське каміння. Для повного щастя. Я радий, що ви I've вирішили never felt such power. трохи різнообразити. О, у мене такого закляття немає. Але це все виглядає як трохи виїбони, бо в тих двох чуваків були просто підземні тунелі, от підземелля, а тут, бляха, цілий світ. Вона тут хірачила, як поголовлені. Виб'ємо смерть. А, ми їх ваншотаємо. Прикольно. Камінь якось інакше називається. В мене буде хай філософський. Третій дар смерті. Та я вробився, що це... До чого це? Все веде. А, все?
Я б сюди так і не додавав би бійку. Просто за рахунок того... Так, що тут? Просто за рахунок того, що КД заклять дуже великі, дуже швидкі, а потрує ще сама паличка якась надпотужна. Ту-ту-ту-тум. Ура, ми переможемо саму смерть. Ти бос? А, ні, вона просто... Зараз би Імперіум. Їхніра, що за... А, я забув, що є звичайні атаки. Мертвий троль. Так, ще один. Окей. Це, до речі, веселіше. Це мощно. Якби не троль, то вони б вже були в карті всі. Смерть там підсвічилась з попкормом. Коли цим все дивиться. Де ще? Ну давай, дарксоуловський бос. Ну ти ж не серйозно. Ти ж не будеш ще... Я вже думав, 3 троля буде. Я міг би просто атакувати Імперіум. Ці 2 троя влаштував непоганий махач. Так. Древній магії храч, теж якась. Ну. За них не назбираєш древній магії стільки. Так. Ще один. А, ні, це той самий.
закінчились? Ні, ну давай без третього. Ладно, без третього. Задрав щось так. Ще повільніше йде. Я шифтом зажав. А так іде дуже швидко. Simple stone. This must be for me. А, ось він. Камінь безсмертя. Ще як він так називається. Правильно. Готовий камінь. You are far from finished. Pass through the mourners and... I can't believe she's... Oh, poor Neve. May her memory be a treasure to us forever. Ми її знайшли. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Заєбість, поспала. Ідем далі. Ось так це виглядає. Ніама. Фіцджеральда. Господи. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Ура, ми нарешті облишимо цю локацію. Вона мені подобається стилістично, але Remember очі трохи that поволі. as you witness my memory. Те ще красуня, а ти сьомий гном. Іронічно, бо в Відьмаку така херня була. Але спойлеряючи красуни була Циріла. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Чи можу непрощені закляття використовувати? Круцло і Імперіо. Аваду Кедавру щось мені не спішать давати, хоча рівень вже дозволяє.
О! Красно. Нормальні локації. О ні, ми розбили драконяче яйце. І жах. Хірак. Ми охуєнні. Так. Картографічна зала. Так, залишився останній. А, ось і він. Відразу з'явився. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although, I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Так. Слава Україні, слава нації і, звісно ж, пиздець російських трасів. Вітаю тебе, Васьок! Або ти нечастенько заглядуєш, або ти новенький. І радий все одно тебе бачити. І, звісно ж, погоджуюсь з кожним словом. Так. Що далі нам робити, в принципі? Тільки нам знову треба щось вивчити для того, щоб... Немає доступних головних завдань. Немає цих. Підготуйтесь до сов. А, ще ж це буде навесні. Сов. Прекрасно. У нас тут кінець світу намічається, але ніякого врятування Всесвіту, поки не зробите своє домашнє завдання. Чому так тихо? Вже 8 годин? Як швидко пройшло. Пройшов час. Хіраш? Так, ладно. У тіні гори. А, бомбарда у нас є. О! От після цього нам, по ідеї, Авада Кедавру дадуть. Бо я пам'ятаю, що якийсь там квест має бути у тіні. І після нього можна буде дістатися до необхідного нам закляття. Мапа світу. Так. А як подивитися на те, щоб деякі ігри, котрі виходять, тупо на один етер брати? Щоб почали побігати, подивитися, що вони з себе представляють.
типу, з стратегіями я зрозумів. А як щодо, от по типу, в лютому, наприклад, вийде ще як мінімум 3 цікавих проекти, котрі б я ще подивився би. От, то чи буде вам цікаво це подивитися? Файне проходження, файно втратити час. Так. Та я ж біля тебе стою, не? І що? Так, секунду. Це він дав ще одне завдання? Окей, секунду. Перед тим, як шурувати більш за все щодо боса, давайте ми ще зустрінемось от з його сестрою. Тоді це мають бути емоційні етери, щоб ти відпрацьовував лицем замість протупів. Ще одне, що мені не подобається, що якщо робити на один етер, то проблематично буде, якщо там вже першу годину, як мінімум, буде навчання. Ну, звичайно, якийсь сюжет, по ідеї, але ж і навчання. От, то мені це не дуже подобається. От, що просто весь етер витратимо на те, що просто... A lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. We just need to get Anne to the catacomb and work out how to make a dark sacrifice. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. Anne will only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Good luck with Ominous, until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. Окей, мені здається, нічим добрим це не закінчиться. Це і кривавий ритуал. По зняттю прокляття, але... Господи. Трохи злоби нашому персонажу не завадить. Мене підрятовує те, що ми такі добрі. Так. А ще в мене є Алхомора, тому можемо поки обшастити чужі домівлі. Mine now, Alohomora. Так, тоді якщо буде можливість продовжувати гру, якщо до вподоби, то чому б і ні. Або ж оглядове відео з нарізками з гри. З нарізками проблематичніше. А от перший варіант Максима Бохі, то більш-менш. О! Ти клятий хер. Так. А, ми зараз день. Зараз не можемо. Просто нарізки зараз трошки я займаюся дещо іншим. В принципі, можна робити якісь міні-огляди на те, що повиходило. От, якби підсумок за місяць. Чому би і ні, в принципі. До того ж, на цей місяць вистачить чимало інформації. Це займе багато часу, я впевнений. Для того, щоб розібратися, про що ця гра. О, щоб трохи в неї награти.
Але я думаю, це того буде варто. Так, повертаємося сюди. Тум. Довго вантажиться. А, тут же ця гавань. Так, де? Значить, недалеко я швартувався. Так, ладно. Повтікла з психлікарні з мітлою. Неадекватна якась. Так. Nothing pleasant about this coast. Що скажеш? I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isidora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see where the triptych led us here? Я зрозумів тебе, Марін. Let's go, quickly, before we're spotted. Так. Keep a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. Ну, звичайно, літати ми тут. I wonder why. Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlets. But it's been abandoned since Ranrock took hold of the coast. Well, this might be the best meal I've had in years. No, I mean it. I don't think I shall need to eat again till next week. Lucas, do tell us. Цікаво, таким самим макаром, як ця директриса зробила. Можна зробити власний світ і бути там непереможним. Типу, якщо вона змогла відтворити в себе 3 дара смерті навіть. Думаю. Бачу, куди нам треба. Not everyone does. I know that. All right. I'm making small talk. I'm not going to trek up this mountain in silence. Так, це що за... А, це обмеження на літання на мітлі. Не думав, що його видно навіть так. О, це дуже об'ємна робота. Тоді доведеться скоротити етери. Хоча, може, не варто. Стояти на шляху прогресу, не знаю. Я так-то дохіра часу витрачаю на монтування відео. У мене зараз ще одне відео є в процесі, так-то. Хоча так буде ще довше. Типу, хоч бери та розривайся. От. Чув, що ніби то вже відключень не буде, запас потужності вже вистачає. Сподіваємось, я також сподіваюся на це дуже. Інша проблема — це моя в голові проблема. Типу, продуктивність — це річ доволі дивна. То я роблю за одну добу роботу за 4, то я весь тиждень ніхіра не роблю. Це проблематично доволі. Не те? Вийди. Вийди, скажи, диви. Так, де там? У нас арбалетчики. Вийдете одне з одним. Це 2 дні відключені. Це до перших ракет.
Мене, до речі, також відео вивезуть піші. Добре. Які ми добрі. Немає, щоб вже покинути. Ну-ка. Під вибухне. А де ще один? А, ось іде. Усё. They got what they deserved. What were you thinking? I was thinking about dead goblins. You could have got us killed. But I didn't. А, він типу засідку зірвав чи Looks що? like Ranrock's loyalists were heading further Я up the не path. зрозумів, чи в нього проблема. Let's keep going. Бо за що вона його відчитує. Тьфу, ти казав, що стріма не буде, тому я пішов дивитися відео на іншому каналі. Я казав, що сьогодні останній на цьому тижні. От, а потім вже вони будуть аж понеділок, мабуть. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Але так чи інакше, радите бачити на етері Деволін. Стуц. Who's over here? Куди? Я ще крутанулась, як балерина. Не переживай, речі він продав. Ось так і воїть дівчат в оману. Так. Я взагалі шукав Looks like закляття. Ranrock's loyalists were heading further up the path. Let's keep going. They got what they Окей, deserved. тут нікого нема, ладно. Gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that goblin? Ridiculous notions of ownership. Someone there? І ти політай. Молодці. Так, далі йдемо. You only have Ranrock to blame. Це піжама. Так. I agree. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right. I was keen to help him achieve his goals. Кілька ворога, котрий палає. Так, треба когось підпалити. Перехотувати його. Приємно знати, що хтось пам'ятає за мої переживання. Дякую. Your spells glance off of me. Що ж таки найприкольніші – це заборонені закляття. Так, нам сюди, по ідеї? Здавайте охоронців. А, ще ми не всіх перебили. Там ще десь бочка літає. This must be it. Sebastian, wait. Wait? For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me.
I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said... Oh, your goblin friend? Stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine, fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Ми як сектантка виглядаємо. І говоримо так само. І якщо чесно, оцей конфлікт на тому, що ми довіряємо якомусь гобліну, а він цього не любить, заберіть цей конфлікт і нічого не поміняється. Типу... Навіщо це? Типу, завдання ми і так виконуємо побічні. Якби це якось впливало на побічні завдання, і якось по-іншому це залежало, я не знаю. Отак це все одно ні на що не впливає. Spiders. How fitting. От курви, бачите нас. Покатуйся. Чимко, ти коли вже себе вдягнеш? Коли знайду щось нормальне. Я прокляв її. А я думаю, чому я не можу нормально атакувати? Ви вирішили просто кількістю вже мене валити? Типу, ну окей, якістю ми її не вб'ємо, то давайте кількістю херачте. Не вийде. Все? Виключився? Да ёбана! Так, матриарха контроль. Матриарх вышел с контроля. Покатывание. Ой, не так другое. Ну ладно. Гра створена, аби лазити по Хогвартсу, забере сюжет і нічого не зміниться. От і розмічений міф. Стільки вбили пауків, а дощу досі немає. Тобто міф, якщо вбили багато пауків, то піде дощ? Я такого не чув ще. These spiders are determined to make millions. I'm sure they taste better than a goblin dinner.
щоб вбити навіть одного павука піде дощ. Я, чесно кажучи, перший раз таке чую. Помарно. Annoying little beasts, aren't they? О, мертві гобліни. Добрі гобліни, мертві гобліни. The staircase leading here. Whatever for? То щось вроді не проходити під драбиною, не розбивати дзеркало, не йти по дорозі, якщо її перейшов дівчинкіт. Прикпайте, що з них взяти. Так, блях, не падай. Я знаю, що з вас щасливо. Look at this place. Not really my style. Ура, A bit загадки. much if you ask me. Загадки. Поки що будемо битися в стилі Джекі Чана. Тобто усе, що можна швирнути, ми швирнемо. Все, закінчилися речі для швиряння. Дай. О, пішли здоровезні матріархи. Бийтесь між собою. Бляха. Навіть у клятих пауків є Getting through снайпери. the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for runes. Так. Гобліни шорошисти. У мене в селі бабку ледь не побили через те, що вона з пустим відром ходила. Це вже нездорове відношення до прикмет. Так, що у нас тут? Рухомі портрети, колекцію оновлено. Ура! Це те, що я хотів. Ого, як її розірвало і кінцівки повилітали. Я теж просто на це звернув увагу.
А з пауків ніякі інгредієнти не падають? Це дуже дивно. Ікла падають. Мені вже дивно, скільки в мене цих ікл, до речі. 62 ікла з собою ношу. Можу собі вже обладунок зробити шипований. Секунду. Can't get out of here quick enough. Окей. Щодо гоблінів, я сам трохи не зрозумів, але гра їх ділить на хороших та поганих, а в росіян такого розподілу майже немає. Бос? Троль, ура! Як же забрали? Гобліни і тролі, це ївучі моря? Ти думаєш, ми це не відбудуємо? Ти гарнооке створіння. Твоє щастя, що у нас має Авада Кедавра. Ось так тут наш союзник бейся з павуками. Так, де там відновлення? Так, відновити ось так. Що там? Відновляємо далі. А ні, не можемо. Ладно. Упс. Трохи повтикав. Наш союзник. Так. Бомбарда. Ну ладно, дочекаюсь до кінця бійки. Прибухнем. А, я цю колону... Сука, я цю колону тільки що відновив. Я тебе і знічтожив. Ну окей. Можливо... Ось так. Окей, не діє. Ну і біс з тобою. Окей, довго ми його колупати будемо. Як же його довго бити? У нього ще навіть метеор скинути йому нічого не буде. Ну, давай, майже. Все. Шмарки і троля. Прекрасно. Так.
Угу. Це для того, щоб ми раніше часу нікуди не пішли від цього типу боса. Наче все. А енергію давній магії не будеш збирати? Ну, все. Я її по можливості збираю. По можливості, котра дозволяє моя пам'ять. Ура! Ще загадки. О. Гонорарчик. A journal entry. Isadora was here. Tuts. I'm out of breath after all of those stairs. But the view, well worth it. Ох, блядь. О, не живи. Туц. На нічній дискотеці ми гарніші. Так, стоп. А чому він перемістився? Я ж його туди ставив. Так, окей. Дубль 2. Йдем не туди. Тут показує ще прохід. О, я нічого не бачу, ладно. А, ось. Another barrier. You can blast through it, I'm certain. Revelio. О. Confringo. Almost as good as if I'd done it myself. Так, секунду, тут щось є. По ідеї має бути перехід. Спинька, гра. Revelio. This place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. Так, перша руна, друга руна, і в якихось підземній пизді має бути третя руна. Уно, дуно. Another rune symbol. А, ось. Feel as if I should be fluent in rune by now. Так. Встиг? Встиг. Revelio. Так. Секунду. Там ще щось є. Гроші, грали. Isadora must have honed her skill with ancient magic here. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. Ні, не воно. Revelio. Дивіться. Нічого немає. Дослідити кімнату. Тут нічого. Тут я забрав цей записник. І тут нічого. Може повище? Може ця позначка щось робить? Lumos. Мої очі. Тут. Revelio. Може підводи? Incendio. Тут нічого немає. І нічого не підсвічується.
Protego, incendio! Окей, що робити? Revelio. Окей, залишається лише обродити все. Що тут є? Це лабораторія повна книжок та вибухових небезпечних речовин. Давайте запалимо. Це ж таке гарне поєднання. Можливо, треба піднятися на поверх вище, як варіант. Тому що там ще оці балкончики є. Another ancient magic passageway to the Undercroft. The final piece of the triptych must be here. Зробив релігію ще раз, але дивися на стелю в центрі. Та я зрозумів вже, The що... final canvas piece of the triptych. We've done it. Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. О, крипта. Ми знову направляємося в крипту. Вона вже говорила це. Ау. Я неуважний. I cannot believe the journey this triptych took us on. Так, ну... This is it. Ізодора? Don't keep me in suspense. Go on, place it. А ні. Чи так? А біс розумій. Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder. What is it? Let's find out. Їй Бог, якщо тут можна буде влаштувати кінець світу, я це зроблю. Це додасть хоч якийсь характер нашому персонажу. I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. Імперіо. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. Саме надійний спокій приносить тільки Авада I Кедавра. confirm that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. Thank you. That worked. It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing.
Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. She took away the pain. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes, you're right. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care, if at all. If at all? You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Please, talk to the Keepers. If not for me, then for Anne. Ура, нам дали вибрати. Ніхуя. Обожнюю. Why did the Keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? Reparo. Так. Що ж. Угу. Я думав сьогодні дістатись до Авади Кедаври, але мені треба сьогодні і закруглятися. Бо ще завтра треба виїжджати до одного міста. Ось, то треба трохи підготуватись до завтрашнього дня. Тож, ми доволі таки величезний шмат сюжета пройшли. Я так думаю. О, тут 45%, але я думаю, що до кінця вже доволі близько. Ще відсотків 15, мабуть. Ось. А решту вже почнемо проходити з понеділка. В ліпшому випадку, в гіршому з вівторка. Але розраховуйте на понеділок. Я, в принципі, просто поставлю чим раніше таймер. От. Що там по Аваді? Лоу. Вона таки не з'явилася. Типу, по ідеї, після цього квесту має вже з'явитися. Точно. Я не впевнений. Ну ми з цього почнемо наступну цю. От. Удачі з таємничним містом на снагі. Перше продай шмотки, котрі набирав у квестах. А до речі, цей раз я не те, що багато шмоток набрав. У мене навіть є вільні ці комірки. От тому вже самотужки якось там допродам. От. А його можна зрозуміти, але проблема в тому, що він в цьому конкретному питанні дозволяє емоціям брати верх над думками. Ну, так. Якщо ти про Себастіна, то так. А з того, що ми бачили, вона, походу, Ізадора цей біль не тільки забирала, а якось ще його трансформувала в силу і всасувала в себе. Як це було видно по директрисі. От, але це не точно. От. Чи надовго оті вільні? Які вільні? Що за вільні? Ще на це відповім і треба буде закруглятися. Прекрасно. Я або зліва камери, або справа.
По-нормальному я зосередитися на ній не можу. Розміститися. А, в принципі, і пофіг. Чи того вони вільні? Та я ж буду проходити ще окремо сам, певно, коли буде якийсь час за ці дні. От, якусь годину-дві. От, якраз розпродаю, дійду до Авади Кедаври, от, і залишу вже все як є до наступного етеру. Сподіваюсь, наступний раз в панянки буде модний лук. Треба буде проходити якісь побічні завдання, подивитися. Тому що основна винагорода, що дається за побічні завдання, це просто якийсь новий вигляд. Навіть не амуніція, навіть не спорядження, а просто вигляд. Типу, ось це, що немає ніякого під собою, ніякої основи з характеристиками. От. Та й таке. Ладненько. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися. Ось. А наступний етер вже буде в понеділок. Сподіваюсь, в понеділок. Ось. І якщо я не буду лінивою сракою, то я домонтую відео, і ще буде відео на цих вихідних. Але це, знову ж таки, не точно. От. Все. Всім на добраніч, всім немирної, спокійної ночі. Вам мовляв канал Каскад Сандри. І до наступного разу всім. Бувайте!